Довгоочікувані весна і сонце радують теплом, а в душі зароджуються нові мрії та сподівання. Світ навколо величний та неосяжний, багатовекторний та поліфонічний, але ти його невід'ємна частинка, тож у тобі теж є його величність і краса. З вами проект «Ти молодий». Вітаємо! З днями фестиваль українського кіно «Мазепа Фест» зібрав у залі кінотеатру «Колос» величезну кількість людей. Безкоштовний показ українських художніх, документальних та мультиплікаційних фільмів тривав протягом 3 днів. Організатори дійства – Державна агенція з питань кінематографу та обласне товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. У Полтаві стартували Дні українського кіно в рамках фестивалю «Мазепа Фест». Покази проводять у кінотеатрі «Колос». Вхід організатори зробили вільним. Відкрила фестиваль історико-драматична стрічка «Жива» режисера Тараса Химича. Це історія про членів одного з останніх угрупувань УПА, які діяли в Карпатах до середини 50-х років. Мені дуже радісно, що ви всі зібралися подивитися українське кіно. Сподіваюся, що і на інших сеансах буде так само повний зал. Фільм «Жива» повідає глядачеві не стільки про героїку і патріотизм бійців УПА, скільки про одвічні людські цінності – кохання, вірність, важке безвихідне становище людей, які попри все у ті часи продовжували вірити у Бога і в українську державність. Фільм знімали з перервами більше 3 років. Знімальна група була захоплена спільною ідеєю. Для виконавиці головної ролі Ольги цей фільм – кінодебют. Важко, звісно, там і гори, і сніг, і вітер, і дощ, і все було фізично, можливо, десь важко, але це з одного боку як відпочинок, тому що гори неймовірні. Мені тут, напевно, прийшлось максимум зібрати все своє жіноче і бути максимум відкритою, напевно, щирою перед собою і перед камерою, як на сповіді, напевно, так якось. Історія, викладена у стрічці, реальна. Анна Попович у віці 91 року розповіла авторам кіно про перипетії своєї долі у 1950-х і надала дозвіл на екранізацію. Зйомки проводили в основному у Горганах, у тих місцях, де відбувалися події життя Попович. Більша частина фільму розгортається або на тлі природи Карпатських гір, що дозволяє операторам продемонструвати свою майстерність, або ж у катівнях КДБ. Режисер наче свідомо прагнув зіграти на контрасті – від клаустрофобії до агорафобії. Оповідь ведеться відсторонено, без явних оцінок вчинки героїв. Щоб зробити висновки, публіці вистачає акторської гри. Важко передавати емоції. Ну, але чому от ви прийшли на цей фільм і чи ви отримали те, що хотіли? Ну, це фільм про нашу історію. Це треба нам знати. Це треба шанувати. Гра акторів неймовірна просто. Відчуваєш, ніби ти там. Мені аж страшно було. Аж мурахи по шкірі були. Мені сподобалось дуже те, як головна героїня, вона грала свою роль. Наче це не фільми, а наче це без камери. Наче я був камерою, наче це було у реальному житті, не в кіно. Зима. В наш бункер прийшов командир Глі зі своєю жінкою. Закохані і приречені. Кожного разу під час перегляду фільму виконавиця головної ролі Ольга Комановська не може стримати сліз. Анни вже немає 2 роки, а я була з нею знайома. І це дуже якась така близька мені людина. Я кожен раз, коли бачу останній кадр, я не можу просто стримуватись. Вона мене тримала за руку.
говорила мені. Вона багато, ми з нею багато говорили. Видно, що вона прийнялася цим фільмом. Як вона сама сказала, то що вона спілкувалася з самою Анною Попович, то зрозуміло, що це її історія також тепер. Останнє її передбачення, вона сказала, що в Україні все буде добре. Вона нічого не зламає її. Ми б хотіли подякувати акторам і режисерам, і всім, хто приймав участь в цьому фільмі. Дуже гарний фільм, і історичний, і ну, можна навчитися багато чого з цього фільму. Мене особисто вразив цей фільм. Настільки зіграно щиро, від душі, що, мабуть, кожного глядача тронуло за серце. Вони молоді, талановиті, шукають свою творчу дорогу та власний неповторний стиль самовираження. Своїми секретами з нашими кореспондентами ділився гурт One Light Inside. Увага! Талановитість, амбіціозність, віра у себе – це все про гурт One Light Inside. Своїми дивовижними авторськими піснями гурт підкорив собі вже пів Європи. Багато років назад я вже співав в одному гурті, якби той гурт мене вигнав, сказав: «Валік, ти не міг співати», якби трохи засмутився, але з часом якби вокальні дані підросли мої, і я вирішив зібрати якби новий гурт, і от якби помалесеньку хлопці підтягнулися. Там цікава історія в назві гурту, я працюю так само паралельно дизайнером, і одна команда попросила мене зробити назву і логотип. Ну, якби я зробив назву і логотип, настільки він мені запав і сподобався, що я їм просто його не скинув і забрав його собі, а той гурт через місяць розпався, так що все класно склалось у нас. Кожному з нас такий стержень до того, щоб досягти якихось своїх мрій, да, і досягти великих масштабів. І в нас є одна мета, щоб наші принципи, які в нас є, ми хочемо донести їх до цього світу і хочемо, щоб велика аудиторія слухачів почула про нас. Ми більш пісні робимо такі глибокого змісту, ніж просто. Навіть та улюблена пісня, яка вже запам'яталася багатьом українцям, «Stay with me», це пісня про аборти. Це монолог маленької дитини, яка сидить в утробі матері, да, на даний час, і говорить до мами: «Мама, залишися зі мною, я хочу жити, я хочу дихати». Якби стараємося наповнити наші пісні більш таким детальним, якимось глибшим змістом, ніж просто зараз є на нашому етері десь в Україні чи за кордоном. Пісні гурту One Light Inside насамперед вражають нас своїми текстами. Хлопці не бояться висвітлювати серйозні соціальні проблеми сьогодення. Цікаво, звідки у настільки молодого колективу таке серйозне ставлення до життя? Одного разу я відвідав такий, як то правильно назвати, це був щось типу семінар для підлітків і молоді, да, які навчалися в одному з коледжів нашого міста. І на тому семінарі розповідали про аборти і велику статистику в Україні, яку показали, що 45 мільйонів дітей, да, було знищено абортивним ефектом. Да. І 45 мільйонів людей зараз є на нашій Україні, да, проживають українців. І так само така сама велика цифра була зроблених абортів. І це мене дуже якось вразило так. І я за це почав роздумувати. І ми як такі музичні солдати, і наша зброя – то музика. Да? Якщо ми можемо якось попливати, то ми маємо попливати саме цим методом – написанням пісень.
я як автор, ну, більше всіх пісень, то надихаюся від життя, від того, що ми бачимо і, ну, навколо нас. Це не просто так, що а давайте напишемо про це, чи давайте напишемо про це. Якщо я бачу якусь більш, зазвичай майже кожна пісня охарактеризовує якусь проблему, да, і вихід з неї, то а як проблем багато, да, і так само, зокрема, в нашій державі, то і музи так, що, так само дуже багато. Тож приємно, що наш ранок розпочався з такої цікавої зустрічі з творчим колективом One Light Inside. До нових зустрічей! Па-па! Попри молодий вік, за її плечима не одне записане інтерв'ю і не одна змонтована передача. Молода та яскрава, активна і працьовита. Багато подорожує, обожнює футбол і заряджає усіх навколо нестримною енергією. Про кого зараз іде мова? Увага на екран! Щодня безліч людей мають справу із засобами масової інформації. Читають газети, слухають радіо, переглядають новини по телебаченню чи в інтернеті. Без журналістів висвітлення інформації було б неможливе. То що таке журналістика? Професія чи спосіб життя? Юлія Логвиненко – молода полтавська журналістка, яка своєю невтомною працею доводить усім – людина сама повинна себе творити. В самому початку треба з того почати, розповісти, що мої батьки – журналісти. Тато в мене був зіркою, радіоведучим, на яким дуже всі на нього дуже рівнялися, надзвичайно любили його передачі, те, коли він вів. Ще він був у мене ведучим різних концертів масштабних, всеукраїнських, республіканських, надзвичайно ним пишалася в дитинстві і завжди з подивом таким і захопленням, мабуть, ходила на його концерти, ну, тобто на концерти, які відбувалися в Полтаві, які він вів. Uh-huh. А мамуля у мене теж телезірка, багато-багато років просвятила нашу телекомпанію «Полтава». Вітання в ефірі телеканалу «Полтава», вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Наші журналісти розкажуть про найцікавіше з життя міста та області. Із дитинства Юля обирала між іноземними мовами, які, за її словами, давалися легко. We are Rotary Club Poltava from Ukraine and we are a part of smaller world. We love you! Peace to all! І журналістикою, яка захоплювала своєю неординарністю. До останнього дівчина не могла визначитися із майбутньою професією, тож вирішила навчатися одночасно на двох стаціонарах. Після закінчення вишів душа таки потягнулася у медіасвіт. В журналістиці я з 9 років, загалом це багато-багато років, тому мені, як не дивно, все досі цікаво. Ось, наприклад, вчора був день, коли зранку я була на змаганнях з веслування, в обід я зробила спортивну програму про футбол, потім я зробила сюжет в новини там про атовців, а ввечері я вела прямий ефір про юстицію. І все отак от воно завжди в перемішку. Класно. Люблю свою професію навіть за це, що можна їздити, вчитися, спілкуватися з новими людьми. Тому що навіть на такі семінари дехто їздить не слухати інформації, тому що, ну, в принципі, небагато чому можуть навчити досвідченого журналіста. А спілкуватися з новими людьми, з колегами з інших міст. За час роботи журналістом, яких тільки сюжетів не доводилось робити Юлі. Говорить, що кожна сфера цієї професії по-своєму приваблива і важлива. Проте вона надає перевагу спортивній галузі. Дуже подобається спортивна журналістика, тому що коли спілкуєшся з політиками, вони тобі якісь розумні штуки розказують, але від цього тобі стає якось печально і прикро від того, що у нас відбувається в країні. Коли спілкуєшся зі спортсменами і їхніми тренерами, налаштовуєшся на якийсь такий переможницький дух, тому що від них випромінюється оце ось бажання перемагати, ставати вищим за себе. Ну і хочеться до них однозначно рівнятися. Тому от спортивна журналістика мені до душі. Разом з тим люблю знімати культурні сюжети з різних концертів, так як я дуже сильно люблю музику. З дитинства теж займалася, грала на гітарі і всім-всім-всім ось таким. Є кому пробувати пенальті, хлопці це вміють робити. Мені здається, щойно Хльопас не зміг все-таки пробити, але вболіваємо за нашу команду далі. І так, привіт, Полтавщина спортивна в ефірі. Сьогодні випуск присвячений саме Лізі Європи і нашій Ворсклі у ній. Працюючи 4 роки офіційно на телеканалі «Полтава», мені таке враження, що я тут уже все переробила, все, що можна було. Можливо, тільки режисером не була, хоча допомагала режисеру. Тобто вела всі на світі програми, писала
які тільки можна тексти з різних тематик, політичні, соціальні, культурні, спортивні, знову ж таки. Тому для мене важливо реально їздити на навчання в інше місто. Слава Богу, якось щастить, що якось для журналістів дуже багато різних можливостей, куди можна поїхати, навчитися чомусь. Робота медійника виснажлива і відповідальна, адже так важливо донести інформацію якнайшвидше і без жодної похибки. А крім того, треба бути уважним і точним. Поряд із цим... Лідерські якості неодмінно мають бути. Ось я себе вважаю дуже скромною людиною, якою, чесно, ну, ніхто так не думає, навіть ти дивуєшся, правильно? Дивуюсь. У мене, ну, чимало таких комплексів, і я за допомогою телебачення борюся з ними. Якщо я виходжу в прямий ефір і вже не боюсь камер, то вже перемогла якийсь свій там один комплекс. Чесно кажучи, останніми днями вулиці Полтави бачили набагато масштабніші мегамарші з використанням національної символіки та співами народних та українського гімну. Проте зараз, як ніколи, приємно відчувати себе українцем та в зайвий раз одягти вишивану сорочку. Обов'язковість і бажання рости постійно. Тому що коли от, працюєш, зокрема, на телеканалі «Лтава», коли працюєш, нікуди не виїжджаєш, о, мінімум раз на тиждень мені кудись треба виїхати. До початку офіційної трансляції в першому півфінального матчі між Португалією та Уельсом на поштовій площі зникає сигнал. Тож уболівальники кияни вирішують влаштувати власні змагання з футболом. Або на навчання, або подивитися щось там загалом в інше місто. Ну, тому що, от зациклюючись на телебаченні, я люблю страшенно свою роботу, але мені здається, що я надто багато часу тут проводжу. Безперечно, журналістика приваблює своєю різноманітністю. Це професія, яка робить кожен робочий день не схожий на інший. Працюючи у засобах масової інформації, ти просто зобов'язаний, хочеш того чи ні, щодня розвиватися та самовдосконалюватись. Журналістика – це така справа, в якій треба знати про все, хоч і потрошку, але треба розбиратися в усьому. Тому пунктів багато, що потрібно для того, щоб стати справжнім і хорошим журналістом. І треба, щоб інші люди тобі в цьому допомагали. Щодня треба зростати, ставати хоч на сходинку вище за себе, ніж ти був учора. І я завжди говорю, завтра будемо на день розумнішими і мудрішими. Бажання все-таки людям, які хочуть чогось добитися, чому, з чого починати, що треба робити? Пахати. Просто пахати і все. Якщо ти спортсмен, треба пахати, качати м'язи. Якщо ти займаєшся інтелектуальною роботою, треба пахати і тримати в тонусі свій мозок, щоб він був в стані видавати нагору якусь інформацію, яка може бути корисна комусь. Але якщо ти будеш сидіти і чекати чувака з чемоданом з бабками, він не прийде. Тож без перебільшення можна сказати, що робота журналіста яскрава та динамічна. Вона відкриває нові горизонти та змушує постійно відшліфовувати свою майстерність. Це складний шлях, проте він дарує велику винагороду тим, хто таки обирає його в житті. Шанс бути почутими та, зрештою, зробити цей світ кращим. Формула успіху – треба вірити в себе, щоб були люди, які тебе підтримують, які допомагають займатися ще чимось, окрім роботи, що не завжди виходить робити. А щастя, його треба зловити. Я думаю, що я його в собі зловила, тому що я вважаю себе щасливою людиною, я така і є. От треба вірити в те, що ти хочеш мати, і так і буде. Практична порада номер один – не боятися говорити з людьми. 451, 442, 433. Ні, це не мій номер телефону, це футбольні схеми. До речі, ми, дівчата, про таке знаємо. Тому, оскільки ви, хлопці, над нами знущаєтеся, ми вирішили взяти ответочку і перевірити, наскільки ж ви, чоловіки, розбираєтеся у грі мільйонів. Ходімо, то перевіримо. Практична порада номер два. А то вирішувати з операторами. Вони завжди допомагають.
Ай, так, все, зібралася. Цей текст мільйон разів вчила. Читати книжки по журналістиці, дивитися більше, якщо займатися телевізійною журналістикою, дивитися більше телевізор, телебачення, то, як це роблять старші досвідчені колеги. Намагатися бути об'єктивним. Це, я думаю, вийде за рахунок того, щоб мати дві сторони. Правду і неправду, і завжди треба компонувати. У журналіста не може бути своя думка, тому що він має бути об'єктивним. От. Якось розвиватися. Коротше, читайте більше книжок, любіть те, що ви робите, і не забувайте вірити в хороше. Бажаємо вам гарного настрою, побільше перемог, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі «Лтава». Хай щастить! Тому літайте, мої хороші, поки тривають ці ночі найдовші, поки тягнеться ця дорога, літайте, попри всі застороги. Слова українського письменника Сергія Жадана так влучно передають усі мої емоції. З вами був проєкт «Ти молодий». Наповнюйте себе новими враженнями та нестандартними ідеями. Щиро посміхайтеся та відрощуйте в собі крила.